А де наші активісти? Де та Грета Тунберг? Де вона? Де її реакція? Слухайте, ну так, такої масштабної катастрофи я не пам'ятаю з часів Чорнобиля. Насправді. А мовчок, мовчок. І особливо, навіть якщо переходити з офіційних реакцій, навіть країн, які нас підтримують, переходити на загальний медійний фон, то ви знаєте, що всі забули? А хто агресор? Що відбулося? Сама, Каховська ГЕС нібито вибухнула, сама розвалилася, ніхто її до цього не змушував. Півтора роки окупації в Україні немає. І так само вона не була замінована, нібито, про це всі забувають, з жовтня минулого року російським окупантам. Слухайте, ну це абсурд, і звичайно Україна зараз має набагато активніше звучати в медійному просторі з більш однозначною позицією, бо йде фактично розмивання і взагалі забуття, хто є агресор.